у Хмельницькому технологічному боту в профільному ліцеї імені Артема Мазура Михайло Бойко став 6-м випускником, який набрав 200 балів у ЗНО, розповідає директор Олена Кенц. З хімії двоє, двоє з української мови та літератури, один з математики і одна з англійської мови. Олена Кенц каже, Михайло Бойко захопився хімією ще з 7-го класу. Проявив свою любов до хімії ще з маличку. Він з учителем хімії брав участь брав участь у олімпіадах, писав наукові роботи в конкурсах, починаючи із 7-го класу. Михайло Бойко говорить, секрет успішної здачі ЗНО прихований у щоденній праці. З 10-го класу почав готуватися. Тобто за 2 роки готувався, потихеньку нікуди не спішав. Спочатку перед здачею 2 попередніх ЗНО, то менше часу йшло на хімію, а потім кожного дня на протязі 5-6 годин в день. У дитинстві Михайло Бойко хотів стати вченим, проте зараз він націлений здобувати медичну освіту. В планах Вінницький медичний інститут. Вагався. Спочатку була перспектива це стати хіміком, але потім якось плавно все дійшло до медицини. Подобається медицина, співпрацювати з людьми, також їх лікувати. Михайло Бойко готувався разом із своїм другом Максимом Возним. Ми часто готувалися разом, сидячи в одній аудиторії і перевіряючи друг друга на правильність відповідей. Максим Возний у ЗНО з хімії набрав 198 балів. Хлопець каже, помилився в одному завданні через неуважність. Пам'ятаю це завдання на пластинку. Як зараз пам'ятаю, просто поклався на пам'ять та досвід попередніх завдань, які вирішував, і просто не зважав на нього, не перевіряв його. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник.